Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля» інформаційний випуск новин. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Закритий допрем'єрний показ фільму, присвяченого 5-й річниці подій в Іловайську, пройшов у Хмельницькому. Це фільм «Іловайськ-2014. Батальйон Донбас». На великі екрани він виходить 29 серпня у День пам'яті героїв Іловайської битви. Саме цю стрічку автори фільму присвятили загиблим в Іловайську побратимам. Генеральний продюсер та співавтор сценарію фільму Тарас Костанчук. «5 Іловайськ. І таким образом замкнуть кольцо вокруг Донецька». Це кадри офіційного трейлера фільму «Іловайськ-2014. Батальйон Донбас». А це презентація фільму перед першими глядачами. Її провів учасник бойових дій за Іловайськ, продюсер фільму і виконавець однієї з головних ролей Тарас Костанчук. «Не стільки про події Іловайського котла, які самі по собі жахливі, але про те, як люди рятували тих, кого вони ще до того називали укрофашистами, і проти кого виходили на мітинги, а потім вони просто цих солдатів не дали нам померти, власне кажучи, ризикуючи своїм життям. І історія того, як нам вдалося потім таки по підробних документах через блокпости вибратись. У двогодинній картині, каже Тарас Костанчук, йдеться про загиблих в Іловайську реальних героїв бійців. Показана сцена виходу бійців крізь так званий зелений коридор. Сценарій написаний за розповідями бійців учасників батальйону Донбас. Подій 2014 року. Фільм знятий на кошти меценатів. Його вартість близько 30 мільйонів гривень. Фільм знімався по всій Україні, починаючи від Щастя Чернігівської області під Російською Федерацією, де був залізничний вузол, нам надали можливість там знімати бої, які відбулись в Іловайську, це теж залізничний вузол, і там ми це відтворювали. І закінчуючи Донецькою областю, Маріуполь, там полігон під Маріуполем. Режисер фільму Іван Тимченко каже, зняти таку картину – це певна відповідальність. «Від моєї роботи, від роботи знімальної групи залежить то, як взагалі люди будуть сприймати і пам'ятати те, що відбулося в 2014 році в Іловайську. Власне, ця відповідальність, вона нас, ну, з одного боку, підштовхувала зробити якісне кіно, кіно цікаве, щоб, ну, глядачу воно сподобалось». У фільмі є жіночі історії, історії кохання, боротьба. Складних моментів на знімальному майданчику було багато. Акторка Анастасія Ренард каже, грати то король неможливо, її доводилось проживати. «Я проживала всі ці сцени. Дуже багато, звісно, насилля – це військова драма. І показується ця вся еволюція героїні від початку до кінця, еволюція її поглядів, тобто як змінюється свідомість саме у неї. І вона для мене є реально символом, символом того, як залишатися людиною у будь-якій ситуації». Поділились враженнями від перегляду стрічки перші глядачі. «Враження дуже потужні, і як глядача, і як тієї людини, яка також в 2014 році був дотичний до тих подій, які були показані, які розвивалися на сході у нас України». «Це справжнє нове українське кіно, те, яке зроджується. Отакі фільми, вони будуть якби певним поштовхом знімати нові фільми, нові українські. У нас зараз пишеться нова історія, нова українська історія». У широкому прокаті фільм стартує з 29 серпня. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Посмертно нагородили військовослужбовця з Хмельницького Богдана Бігуса, котрий загинув 18 липня у зоні проведення операції Об'єднаних сил. Відповідний указ від 23 серпня підписав президент. Нагадаємо, 28-річний хмельничанин Богдан Бігус служив у 8-му окремому полку спеціального призначення. Прощалися з бійцем 21 липня на Хмельницькому майдані Незалежності. Рік обмеження волі отримав житель Волочиського району за ухилення від строкової служби. Про це розповіла заступник керівника апарату Волочиського районного суду Олена Алієва. За її словами, 26-річний хлопець отримав повістку, однак на призовний пункт не з'явився. Причини неявки не назвав. «Особу було визнано винним у вчиненні кримінального правопорушення за статтею 335 Кримінального кодексу України і призначено йому покарання у вигляді одного року обмеження волі. На підставі статті 75 Кримінального кодексу України особу було призначено покарання і звільнено з випробуванням, встановивши йому іспитовий строк 1 рік. Олени Алієвої чоловік може подати заяву впродовж 30 днів з дня вироку. Стаття 33 Кримінального кодексу України «Ухилення від призову на строкову службу» передбачає покарання у вигляді обмеження волі до 3 років.
Блукаючі острови плавають озером Солонча у Чемеровецькому районі. Про це розповідає бібліотекарка села Шидлівці Чемеровецького району Лілія Давидова. За її словами, коріння різних трав, сухий очерет та верби переплилися настільки, що островами можна ходити. Більше знає Михайло Жила. Від буревію в озері Солонче поблизу села Вікторівка зірвало острів з трави та очерету, котрий ріс на торф'яні устілці, каже Лілія Давидова. Сильний вітер подув з 5 на 6 вересня 1992 року. З тих пір острів, котрий раніше був по центру водойми, плаває озером, додає Лілія. Іноді він ділиться на кілька менших, іноді вітер здуває один великий острів, каже жінка. Зовні воно схоже як ставок. Середніх розмірів площа його становить 15 гектарів, 3 метри в глибину. Живиться підземними водами. Наше озеро, ходить така легенда, що вона споріднена з водоймами Кугаєвецькі ставки, є Беркові ставки, якщо їх в народі називають, за 10 кілометрів від нас. Відбулася така, стихія відорвало водойму, по водоймі воно почало плавати. По цьому острові можна ходити, люди ходять під час рибалки. За словами старости сіл Шидлівка, Мала та Велика Зелена, Криків та Вікторівка Петра Семенишина, навісні цьогоріч в озеро на 20 тисяч гривень закупили і запустили мальок коропа. З тих пір водойма під охороною. Десь в роках 60-х ще в нас існував колгосп, Горького хотіли, намагалися випустити, очистити цей ставочок. Ну, не вийшло того, що підземні води прибували і не могли нічого зробити. Потім так закинули цей ставочок, а зараз на даний час створилася в нас спілка рибаків, які запустили коропа і намагаємося відновити цей ставок, щоб була риба, було де людям відпочити. І мені приходилося ловити рибу, теж по цим з тих островах ходив, так як дійсно вони плавають, як вітер сильний, вони в нас переходять з одної сторони в другу, плавають острова. Ніхто з науковців озеро не досліджував, каже Петро Семенишин. За словами 73-річної жительки Вікторівки Євгени Проскової, коли сильний вітер, острів за день може перегнати за 800 метрів в інший кінець озера. Острів був великий такий, по всім ставку, докупки тримався, і там верболози навіть росли. Трощу жали, люди палили, качки були, більше нічого таке не було. Було більше острова, як води. Плаває то туди, до берега, то від берега. Плавущі зробилися ті острова і все. Озеро нікого не присихає, каже місцева жителька, 78-річна Зінаїда Шеремет. Михайло Жили, Володимир Заянчуковський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Літня археологічна школа розпочала роботу у Полоному. Про це повідомив керівник археологічного табору під відкритим небом Віталій Квашин. За його словами, у таборі щодня проживатимуть до 30 волонтерів, у тому числі із інших міст України. Бажаючі допомагатимуть археологічній групі, котра розпочала працювати у Полоному з 15 серпня. На території розташовано близько 10 наметів, 10-15 наметів. Зараз в нас по заявкам вже є 10 наметів, там будуть розташовуватись приблизно по 2 людини в наметі буде. Також буде діяти польова кухня. А тут будуть проживати наші волонтери, які будуть долучатися до розкопок. Нагадаю, Полонська об'єднана територіальна громада 3 липня захистила свою роботу та перемогла у проєкті «Малі міста – великі враження» в Управлінні охорони пам'яток Міністерства культури України, каже начальник відділу культури та туризму Полонської міськради Тетяна Ярославська. У рамках проєкту археологічна школа діятиме, додає Тетяна. Ігровим дитячим майданчиком та прем'єрою вистави «Малесенька фея» відкрили ювілейний 50-й театральний сезон у Хмельницькому академічному обласному театрі «Ляльок Дивень». На заході побувала моя колега Леся Боровець. Ювілейний театральний сезон обласного театру «Ляльок Дивень» відкрили лялькової виставою «Малесенька фея». Обрали її не випадково, каже головний режисер лялькового театру Сергій Брижань. Це вистава, яку поставив десь на перших роках існування нашого театру наш перший головний режисер, засновник нашого театру Сергій Іванович Єфремов. Тому ми хочемо зробити таку ретроспективу. Ця вистава буде в пам'ять про Єфремова, про тих акторів, які перші працювали в цій виставі. Хмельничанка Ольга разом з чоловіком та сином Владиславом вперше завітали до лялькового театру. Кажуть, про відкриття сезону та виставу дізналися з афіші. Побачили на зупинці вивіску, прочитали і прийшли, купили квитки. Так, синок? Да. Ми очікуємо вистави, нам рекомендували, що дуже гарний ляльковий театр.
Ну ось ми всі в очікуванні. Після прем'єри маленькі глядачі завітали на відкриття літнього ігрового майданчика. Там малечі розважали казкові герої, проводили різноманітні майстер-класи з виготовлення іграшок. Такий подарунок дітям на честь свого ювілею вирішили зробити працівники лялькового театру, каже директор закладу Алла Пундік. Я знаю, що у нас на Україні в жодному театрі таких площадок нема. І сьогодні це подарунок в честь відкриття цієї площадки, це подарунок нашим глядачам в зв'язку з ювілеєм. Хмельницький академічний обласний театр «Ляльок-дивень» за сезон ставить 4-5 лялькових вистав. Цього сезону на глядачів очікує ще не один сюрприз, додає головний режисер театру Сергій Брижань. Такі ретро-вистави, як «Егле королева вужів», це взагалі сама перша вистава цього театру. І буде її теж така, це в пам'ять про ту виставу, тому що збереглась навіть така плюсова фонограма голосів тих акторів, яких вже і на світі немає, але яких ми дуже пам'ятаємо. Буде така казка, вистава, яка буде називати, ну, вона називається, вона вже в нас є, казки старої театральної шафи, з якої з'являться ті предмети, якісь старі ляльки, які колись працювали в театрі, вони знову живуть. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Вхід на 9-й фестиваль «Республіка-2019», який вже вдруге відбудеться на Хмельницькому міському пляжі, цього року буде безкоштовним. Про це нам розповів організатор фестивалю «Республіка-2019» Андрій Зоїн. На заході буде представлено 20 молодих українських гуртів, а також гурти з Туреччини та Америки. Обіцяють організатори й появу нових фотозон. 30-31 серпня, 1 вересня буде «Республіка» в Хмельницькому. На відміну від минулого року, вона буде абсолютно безкоштовна. Тому ми запрошуємо всіх хмельничан і гостей приїхати, тому що буде дуже цікаво. Ми зробимо більше сцен, буде багато зірок, як таких вже відомих, як «Без обмежень», наприклад, які гурт, які всі знають, так і нових, які стрільнули тільки недавно. Наприклад, буде співачка реп Альона Альона, яку вже зафрахтували на всі європейські фестивалі. Ну, це така зірка. Буде багато соціальних акцій, як завжди у нас. Ми презентуємо бренд «Хмельницький», який шиє сумки з використаних банерів. Будуть багато гостей, у нас гурти з Туреччини, з Америки буде гурт. Електронна сцена буде, як завжди. І буде одна окрема сцена для молодих гуртів. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. На все добре.